першого, сьогодні 20 січня, і рівно 2 роки тому на Грушевського розпочалися криваві сутички. То після цього була Небесна Сотня. Так от, за що, власне, померли люди? Вони померли за європейські цінності, за європейські стандарти. І якраз з цими лозунгами дві політичні сили, Єдиний Центр та КМКС, йшли на вибори. В тому числі європейські цінності в освітній сфері. Вони не хотіли підтримати і передати можливість батькам, передати можливість педколективу, передати можливість громадськості обирати собі на місцях очільника освітньої установи. А політичність директора школи. Це найважливіше, тому що є політичні партії, які основний електоральний склад яких якраз зберігається в освіті. А ми хочемо зробити директора школи незалежною фігурою. І в тому числі це буде робити основний акцент на те, що директор школи буде займатися виключно освітньою роботою. Жодного тиску зі сторони влади, жодного тиску та політичних намагань вплинути на директора школи ми забираємо. І тоді ми будемо розуміти, що директор школи був призначений людьми, директор школи був призначений батьками в відповідному селі, в відповідній школі, була залучена громадськість, і тільки від них буде залежати, а не совковим варіантом призначити одною людиною, і хай вона займається потім цими справами. До жодного директора школи, який зараз діючий, це не має ніякого відношення. Має відношення виключно до тих директорів шкіл, де закінчується контракт або де створюється нова освітня установа. Тобто це інформаційна дезінформація, вірніше, певними політичними силами людей для того, щоб дискредитувати чітку, прозору проєвропейську політику. Ну, з приводу цього можу сказати наступне, що є відповідний порядок призначення директорів загальноосвітніх навчальних закладів, це за поданням управління освіти, погодженням райдержадміністрації. І після цього викликається претендент на цю посаду для співбесіди в департамент освіти. Ну і після, за результатами цієї бесіди, видається наказ на призначення на контрактній основі. В принципі, директори загальноосвітніх навчальних закладів зараз знаходяться, вони займають посади згідно підписаних контрактів. Ну, якщо розглядати оце питання, яке було винесено от на засіданні районної ради, то можливо було б доцільно от призначати новопризначених керівників загальноосвітніх навчальних закладів за контрактом. Хоча більшість, я скажу, більшість директорів, вони на контрактній основі, але тільки без того, що вказується кінцевий термін призначення на посаду. Школа повинна бути поза політикою, в тому числі керівники загальноосвітніх навчальних закладів. Але політики йдуть до вас перед виборами, особливо з інтерактивними дошками, з комп'ютерними класами, з іншими щедрими подарунками. Ви якось на це реагуєте? Як ви це сприймаєте? Моя суб'єктивна думка і відповідь на це буде така. Я сприймаю це дуже і дуже спокійно. Все, що йде до школи, Я тільки цьому радуюсь, не тільки я, і весь педагогічний колектив. Ну і в першу чергу діти. Але ніякої реклами, ніякого піару політичним силам я не роблю, не робив і не збираюся робити. Головне для нас навчально виховний процес.